Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як створити такий ігровий вибух в Unity за допомогою програми EmberGen. І так, для створення текстури вибуху вам знадобиться EmberGen. Ви можете його спробувати безкоштовно чи скачати ліцензію на рік чи на місяць. І після того, як ви відкриєте програму, вам треба зайти у файл і відкрити один зі стандартних пресетів. Нам потрібен 13 Game Explosion. І тут вам не потрібно змінювати ніякі налаштування, вам просто треба додати вихід на альфа-канал. Ось так. Додати папку, яку ви будете рендерити вибух. І зрендерити його. Але я зараз це не можу зробити, тому що в мене закінчилася ліцензія. Після того, як ви зрендерите текстуру, перетащіть її в Unity. І виберіть в які настройки в RipMod Clamp і Alpha Transparency. Після цього створіть для цієї текстури матеріал. Матеріалі виберіть Shader Particles Standard Lit. Виберіть Rendering Mode Fade. Вимкніть Freebook Blending, щоб один кадр плавно перетікав в інший. Вимкніть Two Sides of Particles. Camera Fading, поставте Near Fade 0 і вмкніть також Emission. І виставте для Emission білий колір. І додайте як в Albedo, так і в Emission текстуру, яку ви зрендерили. До речі, текстуру для вибуху я буду використовувати дещо іншу, тому що я поміняв трішки налаштування шуму і кут камери. Тепер давайте створимо вибух. Для цього створіть нову систему частинок. Потім перемістіть її на центр перед вашою камерою. Додайте матеріал. Виберіть максимальний розмір 32. І поставте в настройках матеріалу Apply to System. Ось так. І виберіть Texture Sheet Animation 8 на 8 кадрів. Так само, як і в цій текстурі. Потім виставити duration на максимальну величину лайфтайму ваших частинок. Хай в мене буде лайфтайм 1.5. Від 0.7, наприклад, до 1.5. І розмір хай буде від 4 до 5. І швидкість хай буде від, не знаю, від 4 до 12. І вони повинні вилітати одночасно, а не Rate Over Time. Для цього вимкніть Burst, хай буде 10 частинок. І вони повинні летіти вгору, тому переверніть конус на 90 градусів, змініть радіус на 0 і виставте кут, який ви вважаєте буде краще виглядати. Ось так. Але бачите, вибух не тормозить, тому треба додати Limit Velocity Over Lifetime. Тут можна виставити криву, наприклад, ось таку. І лампет хай буде 0.1. Ні, трішки. Отак хай буде. Потім ви також можете вибрати, змінити колір за життя частинок. Я буду робити так, щоб він ставав трішки темнішим і менш прозорим. Ой, більш прозорим, точніше. І можна виставити Size of Real Time приблизно ось таку криву. Від трішки меншого до трішки більшого. Потім скопіюйте цей елемент. І зробіть, щоб дим розходився по землі. Для цього змініть Shape Con тут. Розверніть її на 90 градусів. Можна навіть трішки підняти вгору, якщо вам треба, наприклад, на 0,2 одиниці. Виберіть Emission, поставте там набагато більше, ніж 10, хай це буде 45. І Burst Spread, щоб вони розподілялися рівномірно. Також їм можна обрізати швидкість, хай буде від 4 до 10 і розмір від 4 до 3. І отак це буде розходитись по землі.
Також можна ще більше їх тормозити. Ось так. До речі, я все-таки краще думаю, що краще опустити Shockwave. І треба поміняти колір для вибуху. Зробити його трішки темніше. Ось так. Також можна додати трішки іскр. Для цього треба створити нову систему частинок. Вибрати колір для цих іскор. Швидкість хай буде від 10 до 30. Для іскор треба якась звичайна текстура, точки. Вона дуже легко робиться. Я буду використовувати ось таку. Також виставте Stretched Billboard мод. І хай буде speed scale від 0.05 і lens хай буде 2. І так, потім перейдіть в вкладку Shape і виставте хемісферу і розверніть цю напівсферу на 90 градусів. І виставте бурст, не знаю, 30 частинок хай буде. А, і duration так само, як для вибуху. А lifetime можна поставити десь від 0.5 до 1, щоб був якийсь рандом. А, і поміняти розмір, хай буде від 0.03 до 0.7. Ох, як вони швидко розлітаються, треба їх тормозити. Для цього треба імкнути limit velocity. І тут виставте dampet на 0.1. Ні, наприклад, навіть краще на 0.2. Ось так. І ці галочки можете включити, вони не потрібні. Також можна виставити force на мінус 1, щоб вони трішки летіли вниз. Хай буде це word. І виставте розмір від size of real time, від найменшого до найбільшого і знову до найменшого, щоб вони спочатку плавно появлялися і потім плавно зникали. Ось так. Також можна додати їм якийсь шум, щоб вони розліталися трішки в іншому напрямку. Хай буде 0.4, 0.6. І воно повинно трішки рухатись, щоб був якийсь рандом. Так. І можна виставити якість шуму medium. Ось так. І тут можна виставити поміняти розмір shape, хай буде взагалі 0, чи ладно, отак 2. І трішки, щоб воно не летіло по краям. Ось. І можна ще додати якихось швидких частинок. Тут можна їм поставити limit velocity 0.1. Так, ось. Speed хай буде крива, щоб вони аж до кінця тормозили. Тут можна виставити їм speed scale 0, але length scale 10. Також час життя виставити набагато менший. Наприклад, від 0.2 до 0.4. І швидкість теж меншу. Ось так. Але треба, щоб вони летіли вгору, тому тут shape, наприклад, ще отак 1.2. І emission хай буде, в принципі, 30. А, і так треба, щоб вони плавно з'являлися, тому color of lifetime треба виставити тут, щоб вони спочатку були прозорими. Ось так. Бо якщо це не зробити, буде з самого початку ось такі довгі, куча довгих іскор, які будуть дуже сильно світитися, якщо там буде якась інша текстура. Ну, так хай буде. Думаю, нормально. Також можна додати якийсь ефект Particle System світло. Що це вімкнув? Тут для світла треба підняти його, виставити одну частинку
Хай буде швидкість 0. Лайфтайм хай буде... Ну, скільки тут... іде вогонь вибуху. 0,8 секунд. Хай буде лайфтайм 0,8. Duration також 1,5. Колір для цього хай буде якийсь жовтий. Ось такий. Шейп можна відімкнути. Так, я не бачу. Ось. Опа. І колір лайфтайм хай буде від прозорого до непрозорого і знову підкине життя до самого прозорого. Навіть так десь. Потім треба вімкнути Light і додати компонент Light. Після цього додайте цей компонент в систему частинок, а сам компонент відімкніть. Він буде працювати тільки в системі частинок. І збільшити range мультиплеєр на HyperDo 2. Щоб він тільки працював в системі частинок. Ratio 1. Ось так. Ага, тут треба вимкнути emission і поставити бурст одної частинки. Тобто, отак буде з'являтися світло при вибуху. Бах! І земля вся світиться. До речі, не забудьте для світла вимкнути рендер. Просто виставте рендер 0. Так світло буде працювати, а частинки не буде видно. І також додалось Distortion, спотворення заднього фона. Тут все те саме, як для вибуху. Можна тільки поміняти шейп на Hemisphere. І зараз покажу швиденько, як створити матеріал для Distortion. Треба створити новий матеріал. Вибрати Shader Particles Until Unlit. Вибрати Rendered Mode Fade. Вімкнути ту сайт, so particles, camera fading і distortion. І тут вже вибрати normal map. Можна так ще, щоб він був повністю прозорий цей матеріал, але просто було спотворення заднього фону. На цьому, в принципі, все. Дякую, що подивилися це відео. Цей ефект, як і безліч інших ефектів, ви можете скачати в мене на Патреоні по підписці. До речі, там ви також можете знайти і ось такий вибух, і як і всі інші скіли лучника. Так що підписуйтесь на Patreon і качайте. Ну і все. Бувайте, побачимося в наступних відео.